Майже 600 тисяч євро штрафу нарахувала Укртрансбезпека Миколаївщини водіям, які порушили норми вагового контролю. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Від початку року на Миколаївщині виявили 512 авто, що перевозили вантаж з перевищенням допустимих норм. Впродовж 9 місяців Укртрансбезпекою області нараховано майже 600 тисяч євро плати за проїзд, а сума адміністративно-господарських штрафів склала понад 350 тисяч гривень. З пункту габаритно-вагового контролю – далі кореспонденти Суспільного. 9.28 – пункт габаритно-вагового контролю, що розташований поблизу села Гур'ївка в бік Миколаєва. На ваги заїздить вантажівка фірми СПМК-17. Водій перевозить асфальт, прилад фіксує перевантаження. Спілкувати з журналістами водій не став. Даний водій намагався уникнути зважування, об'їхавши нас полем, де був зупинений мною і запрошений на габаритно-ваговий комплекс. Перевантаження на 3 тонни 950 кілограмів, допустима норма 40 тонн. Маршрут водія почався в Мегії, тож з перевантаженням чоловік проїхав 220 кілометрів дорогами Миколаївщини. Сума штрафу склала понад 3 тисячі євро. Попри перевантажену машину, водій поїхав, не відхиляючись від маршруту, в Білозерку Херсонської області, де будують дорогу. По зерновозам компанія – це от «Прометей». Фірма, яка закупляє там, зернові культури і має свій транспорт, і найчастіше в них є перевантаження. Вони нас або об'їжджають, або стоять, відстаються, коли приїжджає ГВК. Якщо вони знають, що тут цілодобово стоїть, вони сюди не їдуть, розчитують маршрут по другої десь дорозі. Ну, от в такому. Ви сьогодні бачили така компанія, як вона бивша компанія «Дорлідер». Зараз вони там є, роз'єднилися з ПМК-17 і ще там другі компанії, Ніколаїв Будсервіс, Ніколаїв Строй, я зараз не пам'ятаю. І це самий великий порушник сьогоднішній день на наших дорогах, який везе асфальт, везе щебінь для ремонту доріг і тут же їх руйнує. 11 вересня Верховна Рада розглянула та прийняла в першому читанні законопроєкт номер 1047, який запроваджує можливість фіксації в автоматичному режимі. Поки в Миколаївській області таких систем немає. Водії фірми СПМК-17 на ваговий комплекс приїхали без номерних знаків. Дві вантажівки з інтервалом в 10 хвилин. На камеру не говорять, поліцейським пояснили. В одного вкрали номер, в іншого – на перереєстрації. Отже, три фури за одну годину з перевантаженням. В СПМК-17 складені матеріали за перегруз. Сума штрафу складає 2981 євро. А також 1700 за відсутствие дозволу. 1700 гривень за відсутствие дозволу. Вот. Матеріали будуть направлятися на фірму. Так. Вони зареєстровані в Одеській області. Ми до них приймати рішення ніякі не можемо, тому що ми приймаємо рішення тільки на перевізників, які зареєстровані в області. На сьогоднішній день до таких перевізників, як «Дорлідер», да, СПМК-17, ми відправляємо до прокуратури Одеської області всі матеріали, щоб вони подавали в суд до примусового стягнення до державного бюджету ці штрафні санкції. Я вам приведу приклад, що за вересень місяць, чисто за вересень місяць, ми на дану кампанію склали матеріалів нарахування заплати за проїзд нашими дорогами десь біля 90 тисяч євро. Зараз на Миколаївщині 9 майданчиків для ГВК та 4 спеціальних авто. Ще один автомобіль на балансі служби автомобільних доріг. Ми би працювали більше, але в нас є гранична численість штату, в нас всього лише 6 інспекторів, які мають право здійснювати такий габаритно-ваговий контроль на всю область. І ще в нас є робота і пасажирський транспорт, і зараз іде місячник з безпеки пасажирських перевезень. Про присутність представників Укртрансбезпеки і поліції на ГВК водії сповіщають один одного в закритій групі, яка налічує понад 11 тисяч користувачів. За умов анонімності журналістам цю групу показує один з водіїв.
19% доріг Миколаївщини, а саме 900 кілометрів, повністю зруйновані. Про це йшлось на сесії облради 10 вересня, коли депутати визнали стан доріг критичним, зокрема ділянок траси Н-14 та Н-11. Ми звернули службу автомобільних доріг Миколаївської області щодо фінансування ремонтних робіт протягом року та здійснення перевірок на ГВК. Телефоном прес-секретарка служби Руслана Нанівська каже, керівництво у відрядженні, коментуватимуть згодом. Катерина Балеєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. А зараз я передаю слово колегам з нового дня. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимось.